Дві корови Світлани Павловської, коли нетільні, дають разом 46 літрів молока за добу. Жінка каже, має зиск від утримання дійної худоби, бо дочки возять молоко на міські ринки на продаж, де літр коштує щонайменше 8 гривень. Від співпраці з заготовачами сировини з молочарні родина давно відмовилася. Переробні заводи давали найбільше 4,5 гривні за кілограм, і то недовго. А влітку важка селянська праця була невдячною і поготів. Молочарі правили за кілограм молока всього 2,5 гривні. Жодна запропонованих цін не виправдовує витрат на утримання худоби, бо не покриває собівартості, каже Світлана. Ми заготовляємо сіно, заготовляємо, самі косимо, самі згортаємо, самі сушимо. Бо цього року, як була така спекотна ця погода, то мало сіно вродило. Засушливе літо не дозволило селянам заготовити вдосталь сіна, тому доводилося купляти. Нема зараз пасовищ, нема ніде. Кожен ходить, питає, чи де нема, щоб купити. А як купить, хто його знайде, де воно, скільки зберігалося. Через це худоба хворіє, стверджує ветеринар. А ще через жом. Він обов'язковий у раціоні великої рогатої худоби, але його якість сьогодні сумнівна. Жом, він дуже багато сумнів. От з'їсть корова, може бути заболіє. Я вже знаю, як і що. Догляд за худобою, дорогі корми та решта складників собівартості молока не вкладаються в 4 гривні аж ніяк. Якщо мати свою техніку, трактор, там, щоб скосити, посіяти, то це дуже добре. А так, як ми наймаємо, то нам не вигодно. Ці люди зі Ставчини, з того ж району, також утримують 2 корови для своєї чи малої родини. Діти і внуки майже всі живуть у місті і з задоволенням споживають домашнє молоко і продукти з нього. Але трапляються і залишки. Їх тенюхи здають молочарям і не можуть надивуватися, чому жирне з достатнім вмістом білка молоко коштує так дешево. Ціна за молоко дуже мала, бо ми стільки вложуємо і часом приходиться йти купити води, то треба в 2 рази більше заплатити за бутилку, як ми маємо то, що ми здаємо на молоковоз. А молочарні тим часом правлять майже однакову ціну на сировину для переробляння. З точки зору селян, це здирницькі ціни, адже в крамницях молочні продукти дорожчі втричі. Не турбують заготовачів ні підвищені тарифи на світло і газ, ні трудоємність процесу утримання худоби. Власне, і претензії селянам висловити нікому. Бо тут, здається, мова про зговір поміж переробниками, які дбають про свій прибуток, а не кишеню постачальників сировини, яких не бояться втратити, адже кожен на своїй території – монополіст ринку. Світлана Поробок, Максим Захар для інформаційного випуску.